власне, безвіз – це є один із критеріїв руху до Євроасоціації. Зрозуміло, що частина тих пунктів, 144, вони пересікаються. І парламент ці пункти разом із урядом, із президентом виконав, тому що ну, без цього б ніякої безвізу б не було для нашої країни. Як і, власне, рішення Нідерландів по ратифікації Євроасоціації, бо ви ж пам'ятаєте, в Нідерландах відбувся референдум, за результатами якого голландці висловилися, що вони проти Європейської асоціації. 61% більше половини. Насправді, той референдум – це теж була маніпуляція Росії. Вплив Росії. Про це вже багато було сказано, але він залишався фактом. Тобто ми реально зупинилися в цьому русі. І дуже багато тут всередині і політиків, і, власне, рушіїв цього процесу з однієї сторони втратили оптимізм, а противники якраз цього оптимізму набули, бо вони відчували, що ну, є ще шанси повернути Україну до російського шляху. На сьогодні, тфу-тфу-тфу, я бачу, що от шлях до євроінтеграції ми вже пройшли незворотню точку, а щоб жити як європейці, ну, нам ще багато треба попрацювати.